Казковий, новорічний та різнокольоровий. Із незвичного для людського ока ракурсу Ужгород по-особливому зачаровує святковими вогниками. Сотні новорічних кульок, понад 500 метрів гірлянд та тисячі вогників перетворили обласний центр у справжню казку. А це значить, що Ужгород повністю вбрався до Нового року та різдвяних свят. Святкова ілюмінація яскраво засвітила чи не на все місто. Головною прикрасою стали підсвічений пішохідний міст, театральна площа з головною ялинкою міста та деревцята, які вбралися у тисячі ліхтариків. Таким яскравим Ужгород містяни не бачили вже давно. Нереально, фотозона хороша, ну реально, це як фотозона і дуже-дуже гарно. Оце як ярмарок, це настільки просто красота, реально красота. Просто проходили, просто йшли подивитися на новорічну ялинку, вона дуже цього року красива, така мінімальна, іграшок, здається, нема, дуже гарно прикрашена гірляндами. Ми просто проходили і не могли пройти біля цього. Ми захотіли зробити гарну якусь фотографію, залити в Інстаграм, щоб всі це бачили. І цього року наш Ужгород прикрашений самогарно. Уся ця краса коштує понад 2 мільйони гривень, які витратили на ілюмінацію ще у 2017-му. Це, кажуть у міськраді, загальна вартість гірлянд, декоративних елементів та роботи з монтажу прикрас. А от святковий ярмарок цьогоріч переїхав на площу Петефі. І вже тішить ужгородців новою фотозоною у вигляді арки та ілюмінаційних фігур. На Петрі вже встановлено, вже працює різдвяний ярмарок. Сьогодні ще до включають там певну ілюмінацію, також він буде працювати. Це все, що було в минулому році, все буде підсвічено. Ще додатково сьогодні працює комунальне підприємство, працює приватна компанія, яка займається освітленням нашого міста, для того, щоб максимально прикрасити наше місто до Нового року. Також неабиякою родзинкою міста стали оновлені фасади історичних будинків на площі Петефі в Ужгороді, які нещодавно доповнили підсвіткою. Щоправда, для справжньої казки не вистачає снігу, запевняють закарпатці.